листопаді минулого року Верховна Рада схвалила державний бюджет України. До 1 жовтня 2022-го мінімальна зарплата становила 6500 гривень. Після підвищення і зараз вона становить 6700 гривень. У 2023 році мінімальну заробітну плату в Україні підвищувати не планують. Розмір прожиткового мінімуму також не зміниться. 2684 гривні для працездатних, 2272 гривні для дітей віком до 6 років, 2833 гривні для дітей віком від 6 до 18 років, 2093 гривні для осіб, які втратили працездатність. За словами заступника міністра фінансів Романа Єрмолевича, в умовах війни держава буде направляти бюджет у першу чергу на інші пріоритетні напрямки – сектор оборони і безпеки, виконання соціальних зобов'язань держави, пенсії та соцзабезпечення і медицину. Щоб зрозуміти розмір мінімальної зарплати, яку отримає працівник, так би мовити, на руки, потрібно від суми 6700 гривень відняти податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Виплата зарплати меншої за розмір мінімальної при умові виконаної робітником місячної чи годинної норми праці вважається порушенням трудового законодавства та тягне за собою серйозні наслідки для роботодавця, а саме штраф у розмірі 13 400 гривень. Проте, якщо працівник працює на повну та виконує перевищену норму, керівник може заплатити доплату або ж надбавку з урахуванням складності та виконання роботи. Як зазначив уряд, мінімальна зарплата у лікарів, фармацевтів та фахівців з реабілітації комунальних закладів буде щонайменше 20 тисяч гривень. Мінімум 13 500 зможе отримати медична сестра чи брат. Не менше 15. В цьому році? Ну, думаю, 1003 долари. Не менше. Так, щоб хватало. На що? На життя. В цьому році, не знаю, 10, можливо. Ну, на місяць мінімум, я думаю, 25 тисяч, це так, щоб... В цьому, ну, 15 тисяч гривень, я думаю. О, ну, хоча б 17. Хоча б. Я думаю, мінімум десь 10-12. Це, я думаю, це самий мінімум. Ну, 1012. Хоча б. Тисяч 20. Ну, мінімальне, ну, 15. Щоб прожити так, трошечки їсти і ліки купити. Перші місяці війни змусили українців викреслити із життя багато планів. Замість купівлі товарів для довгоочікуваного ремонту у новій квартирі, вони стали купувати лише найнеобхідніші продукти, які дозволяли вижити. Найбільш фінансово затратними стали продукти харчування. Більшість людей віддає майже половину свого бюджету, а то й більше – на їжу. На початку війни українці частіше купували крупи та консерви, адже ці продукти не псуються, їх можна довго зберігати. Вже згодом ситуація стабілізувалася, набули попиту такі продукти, як макаронні вироби, випічка, цукерки, яйця, банани, куряче філе, мінеральна та солодка вода. Особливо зростає попит на соціальну групу товарів, такі як цукор, борошно, олія. Як зазначають експерти, попит на товари змінюється щомісяця. Дозволити собі зараз забаганки може не кожен. Втім, навіть якщо і є спокуса купити новий одяг, українці частіше купують товари локальних виробників, таким чином підтримуючи вітчизняний бренд під час війни. Щодо б'юті-послуг, більшість людей або ж почали економити, або користуватися не так часто. Загалом, через падіння доходів українців доводиться все більше економити. Товари практично усіх категорій дорожчають, і за ті самі гроші у гривнях дозволити собі зараз можна набагато менше, ніж до повномасштабної війни. На дорогу, на продукти і на женські всякі штучки. Я зараз не заробляю, тому нічого не можу дозволити. Зараз на поїсти і на комунальні послуги. Не знаю, на примхи теж трачу, та на все трачу. Я якось не просто не задумувалася, на що йде найбільше. На продукти. Смачно поїсти завжди. Ну, на їжу, на одежу. Ну, я майстер манікюру, сама собі манікюр роблю, тому економлю, тому... Не знаю, навіть, може якісь б'юті-процедури, типу волосся або вії. Більше всього витрачаю, мабуть, на харчування. І я люблю трошки побути з друзями, погуляти, кудись ходити. Найбільше на одяг та побутову техніку. На алкоголь? Так. Трошечки на подарунки,
для онуків. Це вистачає трошечки. 2023 рік – рік кардинальних змін. Україна знаходиться у дуже скрутному становищі. Економіка країни суттєво постраждала, тому нас чекає підвищення цін і глибока інфляція. Майже половину мінімальної зарплати українці витрачають на комунальні послуги. Ціни на газ у січні 2023-го для споживачів, так само як і перелік постачальників природного газу для населення, не змінилися. Ціна газу для побутових споживачів України протягом опалювального сезону не зміниться. Але вартість газу для бізнесу зросте на третину – приблизно 45 до 60 гривень за кубометр. Вартість доставки газу поки що залишається без змін та має, як і раніше, сплачуватися окремо. Втім, і це може змінитися. Тому вже у січні суми у квитанціях можуть суттєво змінитися у ту чи іншу сторону. Однак пов'язано це не зі зміною тарифу на розподіл, а з методикою нарахування самої плати за доставку. Із 1 січня 2023 року щомісячну плату за доставку газу розраховують, орієнтуючись на нові дані про споживання, тобто за попередній газовий рік. Навіть якщо споживач не користувався газом цілий рік, він усе одно має сплатити за послугу доставки. Обов'язковий мінімальний об'єм газу, за розподіл якого доведеться сплатити облгазу, залежить від переліку газового обладнання в оселі. Тобто для нарахування щомісячного платежу за розподіл газу на 2023 рік рахують кількість спожитих кубів газу з 1 жовтня 2021 року по 30 вересня 2022. Експерт з питань енергетики Юрій Корольчук заявив, що підвищення тарифів на газ призведе до зростання цін на продукти на 20%. Ні, економить ми не економимо, бо що холодно. А скільки ми платимо? Платимо по квитанцію, у нас ще щотчики стоять. Дякувати Богу, газу в мене немає, тільки електрика. Трохи заощаджуємо, трохи вважаємо. Ми вже в тому віці, який вимушує трохи економніше жити. Так що і багатько нема. А там, де маленькі діти, там потрібно великі кошти. Немає газу в квартирі, тому типу, я і не плачу за газ. Типу, ми більш на електриці зараз. Так, звісно. Тим паче, що зараз ціни так підскочили, що раціонально використовуємо всі послуги, які є. За газ ми не платимо, ми давно відказалися від нього. Зараз з дрифами топимо, бо я за містом живу. Так, це вигідніше банально. Всім займається хазяїн квартири і мій хлопець, тому я в це не втручаюсь. Економити дуже важко, тому що у нас газове опалення. А насправді я в цьому місяці не знаю, навіть скільки платила, тому що платила не я. Як сказав мій хлопець, то там і так, трошки багато виходить. Трошки незручно багато виходить. Я ще не купляла в цьому році газ, але по тарифам минулого року можна було ще миритися. Я не плачу за газ, я живу з батьками. Вони платять за це. Намагаємося економити. Скільки, не можу сказати. Цим займається чоловік. Повномасштабна війна залишила свій відбиток в житті українців, особливо на економіці нашої держави. 2022 рік став рекордним по зростанню цін абсолютно на все. Згідно з даними Держстату, показник інфляції за 12 місяців минулого року становив 26,6%. Проте вона була меншою, ніж очікувалось. Інфляція сповільнилася за рахунок зміцнення курсу гривні, деокупації Херсону та слабшого попиту на споживчі продукти. Проте за прогнозами уряду, у 2023-му інфляція може не сповільнитися, ба більше, вона може сягнути 28%. Найбільше це вплине на продукти харчування. Традиційно першими зростуть ціни на овочі, адже велика маса овочів не надійде з Херсонської і півдня Запорізької області через окупацію. Скоріш за все, подорожчують хлібопродукти. Це пов'язано перш за все з відключенням світла та стабільними блекаутами. Робітники не зможуть пекти хліб та інші вироби без світла. А ось яйця можуть знизитись у ціні. Вже у грудні ціни скоротилися на 1,6%. Щодо таких продуктів, як м'ясо та риба, вони навряд чи піднімуться в ціні, адже у минулому році досягли максимуму.
Скоріш за все, ціни на ці продукти залишаться незмінними, зазначив економічний експерт Олег Пензен. А ось молочна продукція знатно підвищується у ціні. Уряд надав молочним підприємствам пріоритет під час визначення груп із першочерговим забезпеченням електроенергії. Але у разі критичної ситуації підприємства будуть змушені знову перейти на альтернативні джерела забезпечення, що призведе до збільшення собівартості продукції. На все подорожало. Ну, ви знаєте, коли є робота, воно не так помітно, тому що все-таки є доход і можна собі дозволити всього по чуть-чуть. А так на все подорожало, ну, на 10% точно. На все? У 23-му я не дивилася, я майже не була в магазині, так що я не можу сказати. А за цей рік, але це війна, ми нічого не можемо зробити. Я просто знаю, що, наприклад, мій там середній чек там в тому ж тебе був десь 800 гривень, я могла скупитись. А якщо я заходжу, купляю ті самі продукти, це вже десь 1200. Ну, звісно, що продукти підвищилась ціна, потім всі, ну, майже все підвищилась ціна, що є. Ну, м'ясо вже ж, яйця, ось, сир. Яйця? Яйця і м'ясо. На звичайні такі продукти, як крупи якісь, як м'ясо, як овочі, ті ж самі овочі, дуже, на деякі навіть вдвічі зросли. Тобто на інше, може, і не так воно вплинуло на мій бюджет, там, на той же проїзд, або ще як от саме харчування дуже зросло. У 23-му я ще не помітила, його ще не було, цього здорожчання. А десь з кінець минулого року на м'ясні продукти, на жири, на м'ясні продукти ціни різко підвищилися. Я не знаю навіть, я не помічав. Ну, саме таке, щоб зросло, ну, все приїзд був подорожчав, цигарки. Ну, на все те, що необхідно чоловіку покушати.